Привіт, Україна! Ну що ж, трішки сьогодні попрацюємо. Ну так, чепимо куна, бо ми вже за ним скучили. І трішки наведемо порядок там на складі. Заберемо залишки кукурудзи там, ну, коротше, все побачите. Зараз чіпляємо рюкзачок. І потім вже підчепимо самого навантажувача. Можна було, в принципі, його не чіпати, якби. Ну, не підцепляти сьогодні, там пару ковшів кукурудзи, там перевезти їх треба буде. Ну, з іншої сторони, на що його тоді було робити, якщо його не зачіпляти. По тому, коли він буде потрібен. Зараз, стой, винт на розкрутить. Ану. Так, підчепилися ми, ну і зараз забираємо залишки кукурудзи, яка була минулорічна. Додому заберемо в сарай, зараз покажемо, що там було. Ну тут, та десь, ну два точно, да? Ну да, два точно буде, може 2,5 ковша. Це приблизно, скільки там по натурі, кілограм? Ні, кілограм 700, мабуть, должно бути в ковшу. Ну, примерно. Якщо там пшениці 800, там 830 таке, ну, кукурудза трошки легше, кілограм 700 должно бути. Хорош, мабуть, Ю. Ну, щоб не це, щоб воно не розтрусило ще, бо їхати же ж далеко. Зараз, дякуючи рюкзачку, хоч видно, що колеса задні дотикаються до землі нормально. Ну, контакт є. А то як тоді, як ми вантажили ячмінь, пшеницю, то так. Контакт був так собі, якщо чесно. Ну, веземо додому, як зрозуміли, без перевантажень. Зразу ковшу потихонечку. Нічого страшного не станеться. Робота йде, другого ковша вже вивантажили, та треба було туди ж виїжджати. Ну, зараз, я не знаю, там треба буде підчистити, трошки потягнуло вологу. Ну, кукурудза була волога загалом, і трохи від стіни там видно, що потягнуло, коротше, ще. І тому частину там треба буде викинути, зіпріла. Ну, то таке, там не дуже багато, якби нормально, але тим не менше. Так, значить, що у нас? Ну, зараз руками будемо дивитися, коротше, підгрібати, підмітати. Ну, треба було, Юр, треба було, мабуть, під'їжджати якось. Щоб він накидати сразу черпаками? Ну, так, да, вручну будемо відкидувати. Тут, що тут його, кілограм 300 осталось, щоб, ну, візуально і дивитися, де погане будемо оставляти. А як ти будеш зараз відгрібати по 10 разів, а потім назад? Ну, отут все місце. Вон, бачите, на стіні висить трошки і там. Ну, буквально, може, полоска так по шву. Ну, це, скоріше за все, вона хороша. Вона потягнула з-за того, що, ну, вона була в нас сирою, там, 17-18%. Ми її вращали, кидали, і все. А потім цю вже останню 5 тонн тут було, ми якби скинули і вже перестали її чіпати.
І вона все рівно падлюка трошки від стіни виходить. Тому що з цієї сторони, якби там все римби, ну, тобто підтікання води з тої сторони стіни немає. Щоб там потягнуло вологу ззовні і зробило оце діло. Тому проблема тут єдина в тому, що вона була сирувата, просто кукурудза. Ну, тим не менш, хай там пропало, якби зараз подивимося, почистимо, потім покажу, що до чого, скільки пропало. І по підсумку вийшло, грубо кажучи, 3 ковша. Зараз ми його, ну, теж повеземо, ясна справа, туди викидаємо, таким же самим принципом. Все по пропавшому. Ну, це бачите, я думаю, на камері видно, де там взагалі чорне, а де таке, ну, в перемішку, якби ми вже не стали його сильно відгортати. Ну, на гній вивеземо, на поле виїде, потім піде як добриво. Оце ж потягнуло, бачите, трошки звідсіля. Ну, я кажу ще раз, що вологи з цієї сторони просто немає. Там отмостка зроблена, все по-людськи, вода там не стоїть з цієї сторони. От просто по місту оцієї кубки, як лежала, от вона, грубо кажучи, 5 тонн тут лежала, так, ну, сама нижня точка. І оце ж так потягнуло воно. Тому що все ж таки, ну, кукурудза була сирувата, я ж кажу. Тобто 100% це не підтікання вологи в ангар по шву там чи ще щось, якби. Це на 100% впевненість, що це не є так. Ну все, працюємо далі. І вже будемо відчіпляти, як куна відчіплятимемо, тоді вже і закінчимо цей відос. Трошки вийду з кабіни, кому буде цікаво, може. Для різноманіття. Ну, потихеньку переїжджаємо на 6, 5,5, 5,6. Ну, спішить нам нікуди, якби не мільйони ж тон возить. Тому помаленьку, потихеньку зробили роботу, яку хотіли. Повідчіплялися по агрегатам і все. І робить відос. І викидати його в YouTube. Так що сумувати не приходиться, це точно. Завжди щось стає. Усе. Закінчилося зерно. Ну цього 100% якби ще й залишиться. До нового врожаю вистачить нам 100%, навіть 150%. Так, да, де це ще я в ковшу покатався? Все заради контенту. Що ще, я вам кажу, зараз під'їде і ще й висипати мене буде. Я вам кажу, дивіться. Я зараз дивлюсь туди, куди камера дивиться, нічого ж не показуємо. Де? Ну, висипає мене, як вантаж якийсь, як пісочок. Давай ще ж туди. Оп!
ось і все. Приблизно так це відбувається. Швиденько причепили, швиденько відчепили. Отака машина. Як не крути, роботи хоч і небагато, але за допомогою того, що він швидкоз'ємний, ми його поставили, пропрацювали і відчепили знову. Ну, я ж кажу, відверто кажучи, старий кун ми б не чіпляли задля такої роботи. Самі розумієте. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Приємного перегляду в подальшому. До побачення.